Кожного року у першу неділю жовтня учителі України відзначають своє професійне свято – День учителя. Напередодні цього свята вшанувало учителів і вище керівництво нашого району на урочистому зібранні в сесійній залі Радехівської районної ради. Нагороди, квіти і пісні стали приємним подарунком для педагогів Радехівщини. Вчитель відведе, буде разом з нами плакати і радіти, і підхід до серця кожного знайде. Вчитель – це порадник мудрий і наставник, друг, що нас не зрадить і не підведе. Хай з нагоди свята, педагоги славні, творчість і удача вас в житті веде. Складний і цікавий час перебуває наше учительство, адже воно вступило в процес реформ. Сьогодні ми зустрічаємося свято з новим законом про освіту. Багато пройдено, зроблено, досягнуто успіхів, а ще більше прийдеться зробити. Тому сьогодні я хочу побажати вам наснаги, сили, прикласти максимум зусиль для того, щоб українські діти гідно представляли нашу Україну в світі, в Європі і приносили плоди нашій країні. За минулий рік ми багато з вами попрацювали, отримали багато нагород, відзнак. Тому сьогодні дозвольте мені привітати тих, хто представляв Радехівщину на конкурсах обласного рівня, державного рівня і вручити їм скромні нагороди. Із нагоди професійного свята за досягнення в педагогічній діяльності грамотами було нагороджено кращих вчителів району. Серед них подяки Міністерства освіти, якими були нагороджені Наталія Іванова та Марія Миць, а також численні грамоти та подяки Департаменту освіти і науки Львівської ОДА за сумлінну педагогічну працю. Привітали освітян із святом голова Радехівської РДА Тарас Калета та голова Радехівської районної ради Марія Климочко. Дуже приємно сьогодні в такому великому колективі вітати вас з Днем працівника освіти. Нелегка, непроста праця, але водночас цікава, яка супроводжує вас все життя. І я впевнений і навіть переконаний, що найбільше щастя для кожного вчителя – це все-таки бачити те, що ваш учень вас перевершив, що ви в нього вклали душу, вклали знання, і він ці знання використав так, щоб з такої маленької дитини вирости великим мужем, який розбудовують Україну. І тільки від вас буде залежати, хто завтра буде керувати державою, хто буде захищати нашу батьківщину і хто буде розбудовувати велику Україну. Бути педагогом – це не просто мати таку професію, це стан душі людини, яка посвятила себе такій непростій професії. Бути педагогом – це означає достукатися до душі кожної дитини, зрозуміти тонкощі тої душі і зробити все можливе для того, щоб ця дитина виросла хорошою людиною, яка би могла себе потім зреалізувати у житті. Ваш високий професіоналізм дозволить подолати всі ті труднощі, які десь будуть виникати у вашій роботі, в щоденному житті вашому. І хочу побажати, щоб тих труднощів у вас було якнайменше, щоб ваша робота приносила вам тільки задоволення, щоб в родинах було все гаразд
щоб в Україні був мир. Гарного вам свята, гарного настрою не тільки в цей святковий день, а на весь навчальний рік. Грамота Мередехівської районної ради було відзначено вчителів, учасників районного заочного конкурсу «Педагогічна творчість освітян Радехівщини». За зайняте перше місце в районному заочному конкурсі «Педагогічна творчість освітян Радехівщини». Градехівська районна рада нагороджує Гаєвську Галину Михайлівну, вчителя історії Рожалівської загальноосвітньої школи 1-2 ступеня, за зайняте перше місце в районному заочному конкурсі «Педагогічна творчість освітян Радехівщини». Великий педагог Василь Сухомлинський колись сказав, що вчитель творить людину. Насправді ці величні, розумні, мудрі слова можна застосувати хіба для найрідніших людей, для тата і для мами. Тобто ви поставлені на один щабель з найріднішими для кожної людини особами. Власне, ваше життя присвячене дітям. Ви сієте в душі дітей золоті зерна знань, добра, любові і, напевно, справедливості. І всього того, чого вже ми, дорослі, досягли в житті, це, напевно, завдяки вам. Це не напевно, а це точно завдяки вам. Тому що ви навчили нас думати, мислити, вчитись, творити, працювати. Ви вкладали в нас душу. Ви підвели нас до цього порогу власного розуму. І коли в народі кажуть, що хороший учитель пояснює, кращий учитель, напевно, своїм прикладом показує, а великий учитель надихає, то я бажаю вам бути джерелом натхнення і мудрості для ваших учнів. Отим вогником добра і справедливості. За участь в першому етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2017» грамота Мердехівської РДА було відзначено педагогів-переможців. Ну, ми змушені вести дітей вже в реальне життя. Вони багато чого в нас вчаться, і такого доброго, і часом і не зовсім доброго. Але ми рухаємося в правильну сторону. Ми чесно кажемо, що ми знаємо тих дітей з Радехівщини, які вчаться в нас. Це вже такі дорослі люди, студенти. І вони справді хороші студенти. Щиро передаю вітання від колективу нашого університету, від колективу економічного факультету, який, можливо, і завдяки вам цього року ми збільшили набір студентів на деяку кількість студентів, на відміну від інших факультетів. Це було нам приємно. Ми кожну дитину з вашої школи, з ваших сіл, ми кожну дитину беремо за руки. Ми кожну дитину, поки треба, поки вона чує себе дитиною, ми їй допоможемо все, що можемо. Прийміть щире вітання з нагоди такого професійно гарного свята. Тому що ваша праця оцінюється, мабуть, державою незаслужено. Тому що завжди ми випрошуємо якусь там добавку, чи доповнення, чи збільшення. Ми йдемо в Європу, знаєте, то ми би мали навпаки тішитися тим, що держава на рівні держави президента чи на рівні району нас кличуть і нам дають відповідно все те, що нам необхідно для того, щоб ми свій розум скеровували туди, куди воїн має йти. Наші
добро!